Можливо, не запізнюватися. Хорошо. Які у Ставищі такі ж проблеми? Ставищенці? Ставищани? Будинок культури зліва, справа. І ми вас раді бачити. Обідаємо коли. Хорошо. Ми встигнемо. Серж, попереду не. Добрий день. Можливо. Президентом. Хорошо. Дякую. Завищанці, круті. Стоїще! Обідаємо коли. Хорошо. Не треба. Хорошо. Обіда інколи. Пірим. А зараз я йду до вас сфотографуватися, обнятися, поцілуватися. Дякую вам, дорогі ставищанці. Ходімо, хто хоче, на вулицю. Мінімальна зарплата 9 тисяч гривень, мінімальна пенсія 3600. Вірим! Обов'язково. Порядок наведу в Україні. Давайте до преси. Підвищення зарплат, відновлення економіки. Сніжана і Ставища, яка тут манікюр робила. Вірим! Обіда інколи. Обіцяли, буде і в ободі. Дайте, дівчатка, руки ваші. Вірим! Треба відбудовувати лікарні, школи, дитсадки, пошти. Наведу порядок. 3,5. Ставищанці, дякую вам. Це наше. О, до зустрічі. Супер. Ставищанці, круті. Як можна цих людей комусь віддати, коли вони так вірять? Ставищанці, круті. Так. Від людей беру сили, від людей беру енергетику, енергію. Вірим! Дуже багато говорите про боротьбу з корупцією. Да. Я не багато говорю, я пропоную робити. Ви обіцяєте повернути смертну кару і розстріляти на Майдані людей. Це лозунги, чи це ви хочете правду зробити? Як правда хочеться зробити. Кого першого розстріляєте? Той, хто краде. А по прізвищах? Ну, кого б могли ви... Я сказав, всі, хто винен... Ви говорили про Порошенка з трибуни Верховної Ради. Якщо факти, оприлюднені журналістами, про розкрадання на оборонці підтвердяться, безумовно розстріляють.